І знову всім доброго ранку. Я хочу нагадати, що сьогодні 7 лютого, і там вже не за горами те є літо, літочко, до якого ми завжди готуємося. І у кожного своя мотивація. Знаєте, хтось іде до тренажерної зали, хтось розуміє, що час проводити своє тіло до форми за рахунок якихось спортивних секцій. І от ви знаєте, а інколи буває така мотивація прийти на бокс, побачити того красунчика, зрозуміти, що тобі вже бокс не потрібен, а потрібен саме він. І у кожного своя мотивація, взагалі сьогодні про спорт, спорт для дітей, спорт для дорослих. І особливо про бокс ми поговоримо з нашим ранковим гостем. Ангеліна вже зрозуміла, чому вона піде на бокс, але на дорослий. Але сьогодні ми будемо говорити саме про дитячий бокс, його особливості та як тренуватися з дітьми. З цим нам допоможе розібратися Микола Кравцов, тренер із боксу. Доброго ранку. Вітаю. Доброго ранку. І насамперед хотілося запитати, чому діти саме в маленькому віці йдуть на такий жорстокий вид спорту, де треба бити один одного? Відповім на це запитання. Загалом не діти йдуть, а батьки їх хочуть привести, щоб вони могли за себе постояти і дати відпір там дітям, які більш агресивні в їх там в колективі, в школі або в дитячому садочку. А вже потім діти обирають цей вид спорту як основний і тренуються, щоб досягти якихось результатів. Тобто, вперше дітей приводять батьки, а там у віці там 6 років їх приводять батьки, а у віці там 13, можливо, друзі підтягують їх в секцію. І так розпочинається кар'єра спортсмена. Ну, взагалі, більше приходять хлопці чи дівчатка? От у сучасному світі приходять і дівчата, і хлопці. І зараз я бачу таку тенденцію, що дівчата навіть більше цікавляться цим видом спорту і цікавляться і змаганнями, і змагання проводяться і для дівчат. Також на рівні з хлопцями. Ого. Ну, тренувати дітей, це ж повинен бути якийсь певний підхід. В чому є особливості тренування дітей? Дивіться, це така доля таланту тренера. Тренувати дітей важко і складно. Потрібно мати і талант, і системний підхід. Тобто, якщо в тебе немає системи, то діти просто будуть бігати і гратися. Вони не вивчать нічого з уроку, тому я маю свою систему тренувань. Діти тренуються, отримують результат. Тобто кожне заняття розпочинається по класиці з привітання. Я їх вітаю, запитую, як їхні справи, спілкуюся. І вони вже розкриваються, бачать, що тренер в гарному настрої. Можна розпочинати тренування. Дивлюся за їх здоров'ям обов'язково. Бо деякі діти приходять в гарному настрої, деякі в пригніченому, тому треба з ними спілкуватися. Цього не вистачає зараз у суспільстві, вони багато проводять часу в соцмережах, і тому більше спілкування. А якщо в дитини поганий настрій, ось що, як ви налаштовуєте? Я можу з нею пожартувати. Тобто, якщо це новачок, то, в принципі, я ще придивляюся до нього. А вже якщо я знаю дитину там більше, то я вже знаю його особливості. В нас деякі ситуації відбувалися. Я вже знаю, куди і в яку сторону потрібно нажати, щоб дитина вже розслабилась і, в принципі, війшла в ритм тренування. І тренувалася, вийшла в гарному настрої з тренування, заряджена на позитив. Якщо натиснути на щось саме, можливо, наведете приклад? На що саме натиснути? Ну, дивіться, так, це більш... Я ваша дитина, яка тренується. Ось. Так. Ми спілкуємося з вами попередньо. Там у мене поганий був настрій. Так, у мене був... настрій. Я сьогодні не хочу тренуватися. Ви не хочете... Ти не хочеш тренуватися, тому що в тебе щось сталося з дівчиною? Так, да, мене Ангеліна ображає. Вона каже, що я силюк. Вона з рівними зубами. Що каже? З рівними зубами. Так, да, вона з рівними зубами, а в мене не сильно. Але це все можна виправити за рахунок боксу, правда? Так, так. Вирівняти зуби. Тому я вас поставлю разом в спаринг, і ви попрацюєте, і у вас підніметься настрій 100%. Мені здається, у нього вже піднявся, вже підняв настрій. Да. Ангеліно, до побачення. Ми побачимося завтра, тому що зустрінемося ти на рік. Можливо, це найкращий лівий боковий у вашому житті. Приємно. До речі, якраз саме лівий боковий у мене був в боксі, який був на катуючі. На катуючі? Да.
Я займаюся боксом. Ви нокаутували, чи вас? Так. А, ви. Це ми лишимо, але... Це вже погроза. Так, я зрозуміла ці погрози, проте, хлопці, ви б так не жартували, бо я там знаю карате, дзюдо, дуже багато страшних слів. Ось, і це вже буде для вас небезпечно. Ось, але далі хочу поговорити про те, що дійсно приходять діти, і інколи у них різна ж мотивація. Хтось приходить для того, щоб займатися спортом. Хтось, як я вже підвела, там цікавиться, що хлопчики там гарні, бо такий вік. Що найбільше ви споглядаєте, є гарною мотивацією для того, щоб діти починали займатися боксом і не покидали це? Вперше, по-перше, дивіться, дитина приходить на секцію, і вона дивиться на свого тренера. Як тренер виглядає, як тренер спілкується, як він поводить себе з іншими дітьми, які є на цій секції. Тобто, перше, до занять боксу мотивує тренер. Ідуть до тренера. Не просто на тренування, виконати набір завдань і піти додому. Вони приходять до людини. Люди, чоловіку нужен чоловік. Тобто навіть дитина приходить до тренера як до друга. І це є мотивація. Тобто, які б завдання ти вже не давав, це вже роль тренера – давати правильні завдання, щоб дитина прогресувала. А дитині потрібен комфорт, гарна матеріальна технічна база, щоб були тренажери справні, там, мішки, рінг. І в неї буде все для того, щоб займатися. І, звичайно, підтримувати так, позитив в колективі, щоб ніхто нікого не булив, навіть все на секції боксу, бо є і таке. Тобто це залежить від тренера. Мотивація дитини займатися, звичайно, це гарний вигляд, гарний настрій, плюс це в суспільстві додає деякого шарму. Це я займаюся боксом, особливо дівчатам. Це незвичайно. Дівчата – це гімнастика, танці, там, я не знаю, плавання, можливо, там, теніс, але не бокс. Коли ти кажеш, я займаюся боксом. І ти одразу думаєш, що йти на побачення. Да, от я працюю в лікошколі на теремках, і там у мене дві секції – молодша і старша. Тобто молодша, в них більша мотивація – це просто постояти за себе і виплеснути от цю енергію, яка накопилась за день. А вже для старших це гарний вигляд, тобто тусовка. Угу. Да, вони знімають тіктоки у мене прямо на тренуванні. Так. Я їм дозволяю, окей, ми сучасні, я знімаю тіктоки, вони знімають тіктоки, вони знімають тіктоки зі мною, всякі приколи на тренуванні. Я дозволяю. Ви так тренуєтесь, чи ви тіктоки знімаєте? Ми тренуємося, але я ж говорю, це залежить від тренера, як він зможе організувати цей процес. Якщо я бачу, що ну, вони хочуть, вони вже прописали цей сценарій, вони навіть прийшли на тренування зараніше, щоб поставити цей телефон і зняти саме те, що вони хочуть. Окей, а ви не втомлюєтеся від дітей? Бо ж діти – це ж чесно, шило. Чесно, втомлююся, але я виходжу з тренування і так, все. Але потім я за ними сумую. От прямо сумую. У мене сьогодні в понеділок якраз тренування о 16:30 молодша, о 17:30 старша. Я вже чекаю просто з ними зустрічі, бо вони приходять, вони мене заряджають, а я їх. І в нас такий баланс обміну енергії. Тобто з деякими дітьми потрібно попрацювати, там, вирішити їхні питання. Але в основі я вже працюю з основною частиною довго, вони вже знають. Вони приходять в гарному настрої, і в нас буде класне тренування, вони отримають все, що вони хочуть. То мотивація у них така, що я їх мотивую вчитися гарно, не показувати ці прийомчики всі боксу на вулиці, але вселяю віру в те, що вони можуть за себе постояти, і вони це бачать і відчувають. А ви знаєте, бувають випадки, коли, наприклад, ну, у дітей зараз дуже якийсь слабкий організм, те, що спостерігається, а вони якось дуже схильні до нервозу, до якогось переживання, там часто не були живі, то ще щось. І батьки через це бояться віддавати їх на секцію спорту, бо ну, там, кажуть, штовхнуть якось там удар і вже може бути ускладнення. Проте я чула, що навпаки, кажуть, це через те, що вони не загартовані психологічно. Що ви скажете з цього приводу? Чи бувало у вас випадки, коли дитина приходить як така слабенька, да? Але потім за рахунок таких занять спорту вона стає ну, здоровіша, якось фізичніше. Сильніше стає психологічно, так. Стає, але не відразу. Бо батьки хочуть відразу за місяць результат, що він, його ображають в школі, він постійно плаче, один, немає компанії. І я як тренер роблю так, все для цього, щоб він влився в колектив. І вже в цьому колективі, а так як вони в принципі в одній школі, наприклад, навчаються, то ця дитина виростає.
виростає як особистість. Тобто в нього з'являються друзі, в нього з'являються свої інтереси. Наприклад, він був такий слабенький, фізично підтягнувся, може робити там і підтягуватись навчився, віджиматися, постояв за себе вперше. Там дівчина сподобалась на секції, він ходить також заради цього. Потім спробував вже на змаганнях себе вперше, переборов себе, вийти в рінг – це також непроста справа. І дитина, ми бачимо, як вона зростає психологічно, хоча коли він переступив вперше поріг, то я завжди задаю собі запитання. Можливо, цій дитині потрібний інший вид спорту. То я даю шанс проявити себе. І якщо дитина залишається і прогресує, то значить він зробив правильно свій вибір. І я також не помилився. Тобто дитина росте разом зі мною, а я росту разом з дитиною також. А яка рекомендація, скільки років потрібно починати займатися або спробувати, як мінімум? Так, є офіційні дані, що боксом займатися рекомендовано з 10 років. А з 10 років можна вдягати перчатки, шолом і вже після там одного року навчання приймати участь у змаганнях і взагалі в спарингах. Але так як всі швидко прогресують і хочуть, щоб діти там в 3 роки вчили англійську, німецьку, французьку, плавали, бігали і боксували, то з 4 років, навіть у мене приклад, є мій ученик, зараз йому 6. А він з 4 років почав. Так, 3 рази на тиждень він 2 роки ходив на індивідуальні заняття. І це теж було з рукавицями чи це? З рукавицями, так. Він бив мене. Це йому боляче дуже... було? О, дуже боляче. Якщо ти зараз дивишся цей ефір, Платон, було боляче. Тут є певні образи, будь ласка, зверніться до психолога. Ось ці образи якось... згладжувати. Так. Тобто батьки вже приводять дітей з 4 років, починають займатися. Не кожен тренер бере такого віку дітей, але я взяв і не помилився. Тому зараз у мене є 4, 5, 6 років діти, я з ними тренуюсь і знаю, в принципі, як їх тренувати. Не просто сухий бокс, який викладає, наприклад, є більше такого академічного боксу в 13 років, коли потрібно вже дитину підготувати до змагань. І ми вже обрали цей вид спорту як олімпійський, ми по ньому будемо йти будувати кар'єру боксера, аматорську. Але дитині це не потрібно в 5 років чи в 6, 4 навіть, вона не розуміє. Там вона знає про Олімпіаду, про Олімпійські ігри, я їм це все розповідаю, про медалі, пояса, чемпіонів. Але вона ще не розуміє, навіщо йому ця олімпійська медаль. Тобто одягати перчатки рекомендовано з 10 і вже спарингувати з 10 років. Але одягати перчатки в 4 можна. Підводити дитину плавно, через як фізичне виховання, закохувати в бокс. І потім вже в 10 буде готовий спортсмен. А от дуже таке питання тонке. Тому що, наприклад, дівчат треба тренувати, і там треба 100% інший підхід. Як саме працювати з дівчатами? Важче, не важче? З дівчатами складніше працювати. Складніше працювати. Я не скажу, що їх психічний стан більш там розбалансований чи врівноважений, але дівчата, як так історично склалося, вони слабші фізично. Вони... Так, почекайте, такі заявочки пішли, кажуть, дівчата слабкіші. Давай, на руку вже побори, давай. Я згадую тренування, там хлопці морально не витримували. Так. Морально? Морально. Вони не здавалися і потім фізично могли зробити те відтискання чи ще щось. Бо це ви були просто на тому тренуванні. Ага. Через це не витримували? Ні, вона була просто на тренуванні по пікапу. Ось. І там хлопці не витримували і зразу... І йшли з побачення. Ні, ну якщо серйозно, бували такі категорії, там, наприклад, на самозахисті, та, де я займалася, що інколи хлопці от фізично не могли потягнути того, що робили деякі дівчата. Я розумію, це особливості кожної дитини. Дивіться, якщо брати, наприклад, період, коли дівчинка доросліша, там вже 12-13 років, то тренер має знати особливості дорослішання дівчини. Тобто в неї починається цикл, і він має знати, що дитина в цей час не може працювати так, як працює в рівному фоні хлопець. Так? Вона слабша і вже не ходить, апатія з'являється. Потрібно цей період менше навантажувати, просто вона тренується в лайт-режимі. Потім вже проходить період, цикл, і вона вже потім тренується нормально, на рівні навіть з хлопцями.
Тобто такі особливості. Плюс, якщо дитина готується до змагань, дівчина готується до змагань, то в них там свої особливості, менше часу в раунді. Тобто психологічно її не так налаштуєш, як хлопця. Так? Там, іди і зроби все, що я тебе вчив. Так не вийде. Тобто з дівчиною більше спілкуватися потрібно, більше говорити, переживання її. Вислухати дитину також потрібно. І хлопців, і дівчат. Але хлопці не так діляться більше своїми переживаннями, ніж дівчата. Тому з дівчатами більше виходить часу. Ну, в принципі, як і в звичайному житті. Жінку потрібно слухати більше. Так, мені подобається ваша методика. Ви знаєте, якби в мене були діти, я б віддала вам їх на тренування. А ось тут такий момент. Ну, в принципі, професійні змагання, там різні чемпіонати і просто спорт для підтримки свого гарного фізичного стану – це, як я розумію, два різних види тренувань. І ось наскільки вони різняться і чим хочеться дізнатися від вас? І чи готуєте ви усіх своїх учнів саме до професійних змагань? Відповідь на запитання. Дивіться, кожна дитина, приходячи на секцію, вона не знає, буде вона на змаганнях брати участь, досягати якихось результатів. Я проводжу тестування дітей різними методами, способами, тобто для їх віку. Роблю це я якраз 10 років, бо до цього, в принципі, немає сенсу тестувати дитину на те, що вийде в неї щось в олімпійському спорті чи ні. Вже проводжу тестування, відбираю от в прогрупу. Прогрупа, вона складається, там у мене зараз 6 хлопців і одна дівчинка. І вони виступають на змаганнях. Тобто в минулому році в суперважкій вазі взяли перше місце на чемпіонаті Києва. Війшли в збірну, тобто, і розвиваємося в цьому. Тобто ці діти вже визначились, в принципі, що вони будуть приймати участь на змаганнях. Всі інші тренуються також по системі, але в них інші цілі. Вони мені прямо кажуть, я буду адвокатом, я буду лікарем, бокс мені потрібен для впевненості, і плюс у вас класні тренування, у вас класний колектив, ми вас любимо. Тобто, але змагання, ми не хочемо на змагання. Я їх не змушую. Тобто проводжу селекцію, відбираю дітей, які психологічно готові вийти в ринг. Я з ними вихід в ринг цей переживаю, згадую себе, як я виходив, як мене тренер налаштовував. Переживаю цей мандраж, ці трусящіся коленки, так сказати, у дітей. І вже потім вони іншими дітьми виходять з рингу, перемогли вони чи програли, неважливо. Головне – це перейти цей рубіж, вийти в ринг і відбоксувати, слухати тренера. Тобто, і вже ми потім говоримо з батьками і з дитиною про будування кар'єри боксера. Я їм розповідаю шлях, як в них відбувається. Це місцеві змагання, навіть між клубами перше, потім йдуть місцеві, чемпіонат Києва. Після цього вони потрапляють в збірну Києва. Їдуть на чемпіонат України, якщо вони перемагають на чемпіонаті України або стають призерами, там друге-третє місце, то в них є шанс потрапити в збірну України з боксу. Клас! Так, тобто це для них ціль така. Олімпійське золото, воно дуже далеко, а от ця ціль – збірна Києва або потрапити в збірну України – це дуже важливо. Тобто потім вже в них йде чемпіонат Європи, Україна, виграєш Україну, чемпіонат Європи, чемпіонат світу серед їх вікової групи. Тобто не потрібно думати, що вони проти дорослих виходить будуть. І вже поступово до 18 років я підводжу їх до того, що ось ми вже виграли все, що ми можемо виграти. В тебе є реально талант і ти дисциплінований, ми хочемо там стати олімпійським чемпіоном. І якщо батьки це підтримують, і дитина хоче, реально сама хоче. Бо тренер зробив все, що міг, а якщо дитина не має бажання, то ти не змусиш її. Ти тільки зробиш гірше. Її впевненість похитнеш тим, що ти будеш її надламувати. Тобто так я своїми дітьми спілкуюся і пояснюю, що в боксі ви можете вибрати цей шлях або інший. І цей буде правильний. Тобто немає, ви не станете гіршими, ви станете кращими, але хтось вибере це як професію. Тобто, наприклад, у мене є мрія олімпійський чемпіон. І я поясню, що ти станеш олімпійським чемпіоном, але після цього не обов'язково ставати професійним боксером і заробляти на цьому гроші. Олімпійське золото – це як вище досягнення в твоєму виді спорту. Але потім життя настільки багатогранне, що ти можеш вибрати інший шлях.
Це також пояснює. Я хочу, щоб мої діти, боксери, не були прямолінійними і такими, що вибрав бокс і все життя в боксі. Ні. Я їх підтримую в усьому, які б вони починання не починали, там їхні таланти розвивають, і в музиці, і плавають, вони боксують, і в теніс грають, все можуть, і футболом займаються. Тобто, але коли вже дитина каже, я хочу стати чемпіоном світу з боксу, як наші там брати Кличко, чи Олександр Усик, там Василь Ломаченко, тоді вже ми працюємо трошки по-іншому, ми нас налаштовуємо. Кар'єру боксера – це і медіа, і тренування, і про цю людину вже стає відомо більше, ніж, наприклад, в аматорському боксі. В аматорському боксі, ну, от ви скажіть, ви навіть якщо слідкуєте, то мало таких прізвищ дізнаєшся. Вже коли професійний, то його розкручують як особистість. Мені дуже подобається підхід. Аналогічно. Я лише запитаю на завершення. Як батькам дізнатися, що ось її дитину, їхню дитину потрібно віддати на бокс, і це буде результат? Потрібно привести дитину на бокс. Але перше потрібно поговорити з дитиною. Багато батьків не говорять з дитиною, просто беруть дитину і кажуть, сьогодні ти йдеш на бокс. Mm-hmm. Це неправильно. Потрібно підводити дитину до цього розмовами. Можливо, просто привести дитину, подивитися, як іде тренування. Не потрібно відразу відправляти на тренування дитину. Все, ти тренуєшся. Такий диктаторський підхід ні до чого не приводить, як ми бачимо. Дитина потім або завершує тренування без результатів, або результати цієї дитину якби навпаки надламують. Він, крім боксу, більше нічого в цьому не бачив, бо батько так сказав. Тобто я вважаю, що з дитиною треба говорити, прийти, поспілкуватися з тренером, а потім вже почати тренування, і тренер вже, бачачи, що дитина зацікавилась, вже включається і робить з дитини здорову, успішну особистість. Ми вам дякуємо. Дякуємо за те, що розповіли деякі такі секретики, навіть як тренуватися з дітьми, з дівчатами, з хлопцями, які бояться це робити, на що звернути увагу. Це було надзвичайно корисно. Бажаємо вам олімпійських чемпіонів. Дякую. Так, ми хочемо нагадати, що сьогодні в нашій ранковій студії був Микола Карацов, тренер із боксу. І хочемо нагадати вам, що завжди можна переглянути інтерв'ю на нашому ютуб-каналі «Правда тут». Дякуємо вам за перегляд цього відео і закликаю вас все ж таки прокидатися щоранку разом з нами з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут». А також нам цікава ваша думка, тому залишайте коментарі, також підписуйтесь і ставте дзвіночки.